Так, приветствую вас, дорогие друзья. Сегодня у нас вторник. Какое число? 4. 4 декабря. И мы проводим трансляцию нашу. Значит, трансляция благодаря пожертвованию нашего друга Василя и Любы Филик в церкви Святой Троицы Мистеревны. Они нас благословили с такими сумками. С такими сумками, с продуктами. Зараз мы спим в размовник. Як зовут? Скажи прям. Ирина. Значит, Васильевна? Вот Ирина, вот дивись. Кстати, бутылки еще не прошли? Добре, хорошо. Я тебе буду задавать вопросы. Есть сложные, не очень сложные, легкие. Какие задавать? Давай легкие вопросы я буду задавать. Ира, учитывая, ты ходишь в собрание, ты должен знать, что там упало. А, хорошо. Добре, не мешайте, дайте нам закончить. Как звали первых людей? Да. Бог сотворил кого там? Но не спокойно. Как хлеб назывался, что с неба упал? Манна. Манна, правильно. Я думал, что 10-5 вопросов, это сумка твоя. Но все равно я тебе буду дарить, но я хочу знать, как там знаешь. Вот ты же ходишь в собрание уже не раз, не два. Я бачу тебя неоднократно. Правда, опаздываешь, но ничего. А как это самый богатый человек и мудрый? Как звали? Самый мудрый Соломон. Правильно. А кому Бог сказал построить ковчег? Ною. Ною, правильно. А в каком городе родился Христос? А? В каком городе? Как? Ну, ну-ка, звезды там вели куда? Вифлеем, молодец. Ну, бачиш, ти знаєш, скільки учеников Ісус набрав? 12, правильно. Хто трижди отрекся від Ісуса? Трижди. Петро. Петро, правильно. Ну, молодець, ти слухай, ти знаєш лучше, чем я. А хто предал Ісуса? Иуда. Иуда, молодець, ну ти даєш. А кого проглотив большая риба? Йону. Йону, хто він був? Хто він? Учитель, пророк, пророк, правильно. Слухай, ти з 10 9 правильно дала відповідь. І останній вопрос. Для чого прийшов Ісус? Ти погромче говори, бо я не чую. Так, ну спасти людство, так? Ну ти спасена, Іра. А що треба робити, щоб спастись? Може пішком треба йти десь кудись? А що треба, щоб спастись? Скажи. Так, покаяться, прийняв одне хрещення, жити з Господом, так? Ну, а ти робиш, ти хочеш бути спасенне? Ти стремишся цьому? Іра, я скажу тобі, молодець, ти 10 правильно відповідь дав. Я не знаю, тобі треба ще фінансово підтримати, купити для тебе щось. Що ти хочеш, щоб я купив? Що тобі треба? Яблука? Яблука не треба? А що тобі купити, скажи? Олію? Олію купити? Літр олію, так? Да? Так, жінка, дайте літр олію. Зараз, тебе олію, бачиш, ти молодець. Ти відповів 10 питань з 10. Це говорить про те, що ти не зря ходиш в собрання, розумієш? Це вже добре. Слідуючий раз попадеш, будеш 15. Це у мене були легкі, а будеш середні питання вже відповідати. Уже чуть важко. Зараз, зараз, а які? Рафінований. Ну, коротше, добре. Зараз я заплачу, заберіш. Ну, літрові. Так? Поки я знайду ще одного чоловіка, у мене ще одна сумка з собою. Вот це хочеш? Зараз, вона освободиться, тобі дасть олію. От так, друзі, ми бачили з вами, що, друзі, я скажу, що Ірина молодець. Вона, несмотря опаздувати, я час від часу ругаю, кажу, не опаздувати, але вона перша людина, яка за скільки років, ну, 2 роки я вже розігрую от этот вопрос і відповіді, і він, так, друже, ти не хочеш участвувати? 10 вопросов, і ця сумка твоя. Там продукти. Ну, дивись. Я тебе сказав, ти чув. Ну, не хоче, ти бачите, не хоче чоловік. А не думаю, що з неба упаде. Я же предлагаю. 10 легких вопросов. Не хочеш?
Ну, дивись, эта сумка бульба твоя с продуктами, там внутри продукты. Дайте ему олию, пожалуйста. Литр олии, она молодец, она заслужила, как говорится. Бачите, як вовремя ти попав мені в очі? Так, є у вас літер олії, нема? Я даю. Ну то давайте же. Отпускайте її з міром. Нормально? Тебе так... Нормально, на кулячка є. Тебе такої олії підходить? Все, молодець, Ірочка, ходи собрання, не опаздывай. Хай тебе Бог благословить. Ну що, друзі, ми на цьому заканчуємо цю передачу. У мене ще одна сумка, я взяв ще одну сумку. У мене ще пару сумок залишилось. І зараз буду... Найти людей, которые как бы нуждаются. И вот один человек был, прошел мимо, я ему старался помогти, а он не захотел, сказал, что мне не треба. Ну то что? Нет, тоже ответ. Я не могу вымогать. Так что, добре. Ну, ждите следующее это самое. Хай Бог вас благословит, самое наикрашего. Это было служение Церкви Двага. Я был с вами, Санул Касян. С миром Божьим. Пока. Ждите, сейчас скоро буду.